Мої вітання! Тварин, яких ми сьогодні будемо розглядати, цариця Клеопатра проголосила священними. Арістотель назвав їх кишечником землі. Цих червів досліджував Чарльз Дарвін, і навіть свою першу наукову працю він присвятив їхньому значенню. За його даними, на кожному гектарі мешкає приблизно 7,5 мільйонів особин, які переробляють понад 67 кілограмів ґрунту. Про яких тварин йдеться? У небагатьох людей черви викликають симпатію або хоча б інтерес. Ці тварини дуже різні за своєю будовою і способом життя. Сюди належать і всім вам відомі дощові черви, і п'явки, що мешкають у воді, і декілька тисяч видів паразитичних організмів. Серед червів є організми, які можна побачити за допомогою мікроскопа, а є й види завжди до 30 метрів. Усі вони від мікроскопічних форм до гігантів чудово пристосувалися до своїх середовищ існування. Кільчасті черви – тварини з двобічною симетрією тіла, населяють прісні та солоні водойми, мешкають у ґрунті, рідше є паразитами. До кільчаків належить відомий нам усім дощовий черв. Мабуть, кожен у дитинстві спостерігав за незвичними рухами цієї тварини. Її тіло здатне розтягуватися та скорочуватися завдяки особливостям будови. Довжина тіла коливається від часток міліметра до 3 метрів. Тіло складається з головного кінця, тулуба, утвореного різною кількістю сегментів від декількох штук до кількох сотень, та анальної лопасті, на якій розташований анальний отвір. На сегментах тулуба в більшості кільчаків, крім п'явок, є щетинки. У багатощетинкових морських кільчастих червів щетинки разом з мускульними виростами сегментів тіла утворюють роховий апарат, який має назву параподій. Покриви представлені шкірно-м'язовим мішком з добре розвинутими повздовжніми і кільцевими м'язами. У покривах багато залоз, які виділяють слиз. У кільчастих червів обмін речовин набагато ефективніший, ніж у інших червів. Виникає питання – чому? Кільчасті черви мають ще одну прогресивну ознаку – тришаровість. Це поняття вказує на те, що їхні зародки вже мають, окрім екто- і ентодерми, і третій зародковий шар – мезодерму. Із клітини мезодерми розвиваються органи кровоносної, видільної, статевої систем, а також м'язи і стінки порожнини тіла. Оскільки порожнина тіла кільчастих червів сегментована, у них сегментуються і системи органів – рухова, кровоносна, нервова, видільна, статева. І така почленованість суттєво позначається у першу чергу на їхньому обміні речовин. Через ускладнення будови та збільшення активності у кільчасті червів уперше з'являється замкнена кровоносна система. Тобто кров не виливається у порожнину тіла. Система складається зі спинної і черевної кровоносних судин, розгалуження у яких у кожному сегменті дають капілярні сітки для обміну речовин. Рух крові здійснюється швидким скороченням кільцевих судин, хоча серця в них і немає. Кровоносна система забезпечує швидке транспортування речовин і газів та здійснює ефективніший захист. Кров у одних видів червона, у інших – зелена або безбарвна. У кільчаків з'являються органи дихання – зябра, але їх мають лише водяні кільчасті черви. Це тонкостінні вирости тіла з густою сіткою капілярів, що можуть розташовуватися на сегментах голови, тулуба, хвоста. Але в більшості видів газообмін здійснюється через покриви сегментів тіла, залози яких виділяють слиз. Кисень потрапляє у судини і кров розносить його по всьому організму. Виділення здійснюється багатьма видільними трубочками – метанефридіями, що розташовані попарно у кожному сегменті тіла. Ці трубки на внутрішньому кінці мають лійки, через які збирають рідкі продукти обміну речовин з порожнини тіла, а протилежним кінцем відкриваються назовні.
Отже, ефективність обміну речовин кільчастих червів пов'язана з удосконаленням процесів транспортування речовин, дихання та виділення. Як позначається на життєдіяльності кільчаків їхня здатність активно рухатися? Здатність активно переміщуватися у просторі розширила перелік можливих способів живлення. Серед кільчаків є рослиноїдні, хижаки, детритофаги, які споживають органічні рештки, кровососні види, паразити. Перетравлення їжі відбувається у наскрізному кишечнику, у якому вже розрізняють певні відділи – рот, глотку, стравохід, середню кишку і задню кишку з анальним отвором. Тому кожний відділ кишечника виконує свою функцію ефективніше. Захоплена ротом їжа потрапляє в глотку. Навколо рота у багатьох кільчаків є щупальця, які можуть утворювати апарат для збирання органічних часток, захоплення здобичі та дихання. У хижих кільчаків у глотці розташовані сильні хітинові щелепи і зубчики, що робить цей відділ потужнім знаряддям нападу і захисту. А в певних видів п'явок частина глотки стравоходу перетворилась у мускулистий хоботок, здатний руйнувати покриви жертви. Стравохід має м'язи для проштовхування їжі в середню кишку, де відбувається перетравлення. У рослиноїдних можуть бути волой один або декілька шлунків. Неперетравлені решки збираються у задній кишці і виділяються через анальний отвір. Для тварин, здатних активно переміщуватись, важливе значення мають усі види чуттів – зір, слух, нюх, смак, дотик. У багатьох кільчастих червів є очі, що знаходяться не лише на голові, а й на тулубі та хвості. Органи слуху добре розвинені, побудовані за принципом локаторів. Наявні також смакові рецептори та нюхові клітини, які розкидані по всьому тілі і визначають склад середовища. Інформація від органів чуттів надходить до нервової системи. У кільчаків ця система вузлового типу. Вона представлена надколовглотковим кільцем і збільшеними нервовими вузлами, ніби головним мозком, парними нервовими стовбурами і нервовими вузлами та нервами, що відходять у кожному сегменті до різних органів. Узгодженість рухів черв'яка забезпечують нервові вузли, по два в кожному сегменті, які зливаються і утворюють черевний нервовий ланцюжок. Така будова дозволяє краще і швидше відповідати на подразнення середовища і регулювати процеси життєдіяльності. Отже, здатність до активного руху пов'язана з живленням та удосконаленням травної системи, органів чуттів і нервової системи. Які особливості розмноження та поширення кільчастих червів? По-різному відбувається розмноження кільчаків. Як і в інших безхребетних, воно може бути нестатеве і статеве. Нестатеве розмноження властиве здебільшого для водяних червів і відбувається кількома способами. У процесі впорядкованого чи невпорядкованого поділів тіло черв'яка поділяється на декілька однакових чи різних частин, кожна з яких добудовує собі передній або задній кінець. В окремих представників тіло може розпадатися на кілька фрагментів, кожен із яких стає цілим черв'яком. Цей спосіб розмноження називають фрагментацією. У таких червів добре виражена регенерація, але в п'явок ця здатність втрачена. При статевому розмноженні в кільчаків спостерігаємо як роздільну статевість, так і гермафродитизм. Після запліднення з яйця виходить личинка або з'являються маленькі черв'ячки. Завдяки покращенню відтворення собі подібних, кільчасті черви населяють моря і прізьмені водойми по всій глибині, а також вологий ґрунт та живі організми як середовище існування. Більшість кільчаків веде придонний спосіб життя – мешкає в прибережній смузі. Проте є такі, що опускаються на глибину до 1000 метрів, а деякі – навіть і до 8000 метрів. До типу кільчасті черви належать класи малощетинкові черви, багатощетинкові черви, п'явки. Представниками малощетинкових червів є дощовий черв'як та трубочник. Багатощетинкових – піскожил, нереїда. П'явок – несправжня кінська та медична п'явка. Кільчасті черви мають велике значення для кругообігу речовин у природі.
Нереїди є основою живлення багатьох промислових риб, крабів. А звичайний трубочник – це гарний корм для акваріумних риб і деяких прісноводних риб. Дощові черви відіграють величезну роль у процесах ґрунтоутворення. Вони збагачують ґрунт на перегній та розпушують його, сприяючи проникненню в нього повітря та води. Ще Дарвін визначав корисний вплив кільчастих червів на родючість ґрунту. Деякі п'явки завдають великої шкоди рибам, птахам і ссавцям. Медична п'явка використовується як об'єкт лабораторних експериментів та для лікування багатьох захворювань. У її слині міститься речовина – герудин, яка запобігає згортанню крові, а лікування носить назву – герудотерапія. Ми ознайомилися із зовнішньою, внутрішньою будовою та середовищем існування кільчаків. Сподіваюсь, представлений вашій увазі матеріал був цікавим та зрозумілим. До нових зустрічей!